змушені піти на поступки і укласти договір про реструктуризацію боргу заборгованості. Договір номер від 28 грудня 2018 року. Таким договором ми відтермінували, розсрочили на весь 19 рік платежі за поточне споживання електроенергії. Проте і цей договір відповідач не виконував належний чин. Всі оплати, які відбувалися, всі платіжні вимоги ми надали в матеріали справи і звернулися до суду з своїми позовними вимогами, які просимо задоволити в повному обсязі, а саме стягнути з Вінниця облводоканал 25 мільйонів 4780 тисяч боргу за активну електроенергію, 307 650 гривень боргу за перетоки реактивної електроенергії, 7 611 боргу за перевищення договірних величин, 1 672 589 гривень 68 копійок пені, 140 396 гривень 8 копійок 3% річних, стягнути інфляційне збільшення в розмірі 264 308 гривень 12 копійок та судовий збір в розмірі 411 158 гривень 52 копійки. Прошу задовільнити позовні вимоги Вінницького обленерго в заявленому повному обсязі. Оголошується про вихід суду.